Україна тепер ближче до Альянсу, аніж будь-коли раніше. Про це в мережі ІХ заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг з нагоди другої річниці повномасштабного російського вторгнення в Україну. І він додав, що немає жодних ознак того, що Путін готується до миру. Натомість Україна зберегла свою свободу і незалежність і дає відсіч ворогу. Цьому сприяла значна військова і економічна підтримка з боку союзників Альянсу. Зокрема, за останній час союзники по НАТО оголосили нові пакети допомоги на мільярди доларів. Вони охоплюють основні можливості – артилерійські боєприпаси, засоби ППО, бойові катери, а також обладнання і запасні частини для F-16, БПЛА та обладнання для розмінування. Також Столтенберг додав, що НАТО з союзниками разом відкриють новий спільний центр аналізу, підготовки і навчання в Польщі.